З відбійниками, вай-фаєм та зарядкою для телефону 23 безпечні зупинки з'явилися у Дніпрі за рік. Ідею позичили у американців, які реалізували у нас. Зупинками міста проїхалася Анастасія Катаєва. 20 березня 2013 року на набережній Перемозі зіткнулися дві автівки. Одну з машин викинуло на зупинку. Загинуло п'ятеро. Цієї ДТП минуло майже 5 років, та люди і досі бояться стояти на цій зупинці. Не треба виходити на проїжджу частину, як ви розумієте. Хватає того, що ми стоїмо на, як говориться, положеній для пішоходів території. Не завжди ж водителі бувають лихі, буває і якесь плохое стан, бувають якісь ситуації на дорозі, що не спеціально і не там, тому що чоловік п'яний. Задля безпеки у місті почали встановлювати зупинки з відбійниками. Якщо водій не впорається з керуванням і машину занесе, то ці металеві відбійники зупинять її. І люди, які просто чекають на свій автобус, не постраждають. Ось такі зупинки вже стоять на житломасивах «Червоний камінь», «Покровський» та «Парус». Навісіка тут не було, зараз, звісно, благоустроєна. Це надіжно, це удобно, тому як от прегради такі є, знаєте, всяке буває на дорогах. Ми вже з цим знайомі, з Харковом, впрочем, да? За рік у Дніпрі встановили 23 безпечні зупинки. Ті, які будували за кошти інвесторів, мають вай-фай, розетки та обігрівачі. Тобто це обігріватель, кому дуже холодно можна стати. Підійшов людина, він включився. Движення немає нікого, він виключився. Бюджетні зупинки зводять міським коштом. Средняя стоимость одного остановочного комплекса от 190 до 70 тысяч гривен, в зависимости от его размера и дальнейшего оснащения. Наступного року у місті планують встановити ще 50 зупинок на Перемозі, на набережній Січеславській, Заводській і на проспекті Поля. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі.